І тепер тобі ось тут зітру для того, а тепер формулювання теорема. А тепер дивіться, розглянемо ще пункт многочлени над Q та Z. Ну давайте його назвемо 5-10. Многочлени над Q та Z. Для тільки теорема, все доведення буде після. Ви тиждень переживете? І так, дивіться, теорема. Теорема перша. Теорема, вона ж буде лема Гаусса, по суті лема Гаусса вона називається. Теорема звучить таким чином. Звідність над Q рівносильна звідності над Z. Значить, іншими словами, многочлен з цілими коефіцієнтами буде звідний над полем раціональних чисел, тоді і лише тоді, коли він є звідним над кільцем цілих чисел. Зрозуміло, да? Звідність над курі насильна звідністю над Z. Многочлен з цілими коефіцієнтами буде звідний над полем раціональних чисел, тоді і лише тоді, коли він буде звідний над кільцем цілих чисел. Це перше. Друга теорема, наступна теорема, та, про яку ми зараз говоримо. Значить, якщо воно ж, тобто дивіться, оце твердження, воно призводить до чого? До того, що я можу розглядати многочлени не над Q, а над Z. Це буде рівносильно. Тобто над Z це що означає? Що в мене всі коефіцієнти цілі числа, так? Значить, якщо я беру многочлен f від x, з цілими коефіцієнтами, так? Якщо я беру множин f від x з цілими коефіцієнтами, і грів p на q є корнем цього множина, причому p на q не скоротний дріб. І p на q не скоротний дріб. Якщо я беру множин з цілими коефіцієнтами, p на q дріб, який є корнем цього множина, причому не скоротний дріб, то тоді виконуються такі три пункти. Перше. Чисельник цього дробу є дільником вільного члена. Друге. Знаменник цього дробу є дільником старшого коефіцієнта. Перше, чисельник є дільником вільного члена. Друге, знаменник є дільником старшого коефіцієнта. І третє, для будь-якого числа k цілого, число f від k поділити на p мінус k фу також є цілим числом. Для будь-якого цілого числа k, число f від k поділити на p мінус k також є цілим числом. І остання теорема – критерій незвідності Ейзенштейна. Теорема критерій незвідності Ейзенштейна. Вона звучить таким чином. Якщо існує просте число P, таке, що старший коефіцієнт на P не ділиться. Друга умова, всі решта коефіцієнти на P діляться. Але третя умова, вільний член не ділиться на p квадрат, то тоді многочлен f від x є незвідним над q. Значить, якщо існує просте число p, таке, що старший коефіцієнт на p не ділиться, всі решта на p
діляться, але вільний член не ділиться на p². От тоді такий многочлен є незвідним на q. І як наслідок цього твердження, що над полем q незвідними є многочлени будь-якого степеня. Як наслідок над q незвідними є многочлени будь-якого степеня. І доведення х степені n мінус 2. Дивіться. Існує просте число p, яке дорівнює 2. Старший коефіцієнт одиниця на 2 не ділиться. Всі решта нулі або останній мінус 2 на 2 ділиться. Але вільний член 2 на 2 в квадраті не ділиться. Значить, цей многочлен є незвідним над полем раціональних чисел. Все. Логічно, я все завершив. Значить, наступного заняття ми просто проводимо доведення і схема Горнера. Почнемо, мабуть, зі схеми Горнера, а потім все решта. Все, дякую, ставте на паузу.